кажется, то можно и услышать, как маленький воробушек тирикает на крыше. Дари нам щедрі принесла, щоб вся країна, кожна хата була щаслива і багата. Алішка. Полівна клапуня мила, землю волоком укрила, і тепер на довгий час стане гостю у нас. Садам зробила яблука рум'яні, і кавуни, і дині на баштані, тож лєте радість через край, що буде добрий урожай. Головний у касті нашій пан Гарбуз, господар. Рано вранці він вставав, оглядав господу. І сьогодні пан Гарбуз гордо походжає. І на свято городнє своє родичів скликає. Бачити усю свою родину, то за посол до мене
сину. Приходьте на свято, таланти свої показати. А ось ми господиня тут. Диня, красуня, кукулиця, та ще рукодивниця, дивіться. Чиряви,
приєднуйтесь до нас. Як вони вміють змагатися?
Встановте із цибулинки команду. Це буде перша команда. Хто хоче розмовляти з цибулинками? Так, давайте огірочки, щоб вони не засіпілися. Вставайте огірочки. Один, два, п'ять. Гра називається «Хто швидше перекатить кавун?». А ми всі рахуємо діткам. Один, два, три, початок, гри! Вживали вітаміни і такі спритні виросли. Молодці, сідайте. І хлопці молодці. Теж старалися. А я не можу. Дівчата, саме долені фасолечка. Смачні пірога і у сумчі кубочки, так у штуці на смачі. Ми два таланти, великі таланти, всі відомі музиканти. Ми сидиться нам на грядка, граємо на всьому по порядку. Ми сидиться на точка, граємо на всьому по порядку. Запрошуємо всі в ансамбль, в оркестр. Виходьте, будь ласка, всі за музичними інструментами. Thank you.
І на наш овочевий фестиваль діти приготували веселі віршики. Віра Рябакун прочитає віршик «Лісом осінь походила».
Нагрявся? Нагрявся, мы все доцелились, то мы на свято приняли, то, то. А зараз? А зараз так уникайте, половодники відставайте, Господи, ми свято прославляйте. Дуже любить.
закінчилось наше свято, але воно продовжиться у нас в групі. Осінь приготувала для вас смачненьке частування. Спасибо.